Вітаю, друзі! Знаєте, мені дуже подобається, що ви далі дивитесь цей канал, і я вам за це дуже вдячний. Але мені дуже не подобається, як радикальні праві польські політики розпалили антиукраїнську істерію на користь своїх відсотків на виборах, які повинні бути в наступному році. От зараз ми і з вами поговоримо і про вибори в Європі, і про наслідки для України. Але хочу зразу сказати, що попри те, що мені не подобається, як діють радикально праві польські політики, мені дуже подобається, як швидко та ефективно польська поліція знаходить, затримує нападників на українські і як швидко по ним проходять судові процеси. Ба більше того, наприклад, вчора ви всі бачили, як в Польщі затримали підозрюваних у нападі на українських дітей, що сталося вчора зранку. Зранку знайшли, по обіду вже затримали і вже передали до правоохоронних органів. Поліція в Польщі працює ефективно, і вона повідомляє, що це були 46-річна жінка та 34-річний чоловік. А прем'єр Польщі Дональд Туск засудив напад, назвавши його антипольською дією. Це приклад того, як повинен діяти закон, коли він працює. І це те, що я хотів би бачити в Україні. Не те, як президент витирає ноги об закони України, а як закони працюють. Але давайте відверто, наш президент навіть Конституцію гвалтує, то про що мова? А мова сьогодні в нас піде про те, що буде відбуватися незабаром. Чому польські політики почали гнати цю тему? Тому що вибори, тому що б'ються за владу. І тут дехто з них так почухав себе і каже, ну, мать їх нехай, будемо грати в цю гру, бо нам потрібні відсотки. Те, що вони можуть набрати відсотки, я навіть не сперечаюся, але те, що це може допомогти Росії і знищити взаємовідносини України і Польщі, а потім їх багато років треба буде відновлювати, це теж беззаперечно. Але, схоже, ті політикани, які б'ються сьогодні за владу в Польщі, не дуже хвилюються про це. До речі, вибори в Польщі можуть кардинально змінити ставлення до України, якщо ці політики переможуть, і саме їх лінія буде домінувати у ставленні до України. А ще треба нагадати, що у нас є величезна проблема. Урсула фон дер Ляєн заявила про те, що питання з фінансуванням допомоги України на наступний рік досі не з'ясовано, ба більше того, не зрозуміло, як наповнювати фонд, з якого ми повинні отримати 45 мільярдів. І на тлі цього поляки, те, що вони граються, це тільки перший дзвіночок, бо це все може перейти в набат. Давайте я вам поясню. У наступному році будуть вибори не лише в Польщі, ще будуть вибори, наприклад, в Італії. І те, як змінюється ставлення італійської влади до України, ми вже помічаємо. Попри всі заяви, Мелоні робить іншу заяву. Прямо каже, що не буде допомагати Україні, не буде зброєю, не буде приймати участь Італія, брати участь Італія у програмі ПУРЛ допомоги по купівлі зброї у Сполучених Штатів. І взагалі сьогодні вона дистанціонується від цієї теми. Чому? Ну, тому що ця тема б'є по рейтингам. Україноскептики домінують. Причини дуже прості. Величезна кількість корупційних скандалів примушують багатьох задуматись про те, що гроші європейських платників податків йдуть не на допомогу Україні, а на добудову будиночка в династії, або на двушечку на Москву, або ще кудись на якісь корупційні схеми. Величезна корупція, яка сьогодні трапляється і спостерігається в Україні під час повномасштабного вторгнення, підриває довіру до України. І останні соцопитування в Італії кажуть, що недовіра до України саме через величезну корупцію. Ви розумієте? Зеленський і його оточення своїми діями підривають довіру. Італійці, на жаль, не одні такі, і те, що Мелоні сьогодні дистанціонується від нас, демонструє головний маркер. Це те, що ми побачимо незабаром в Європі, тому що ця корупція є гарним інструментом у україноскептиках на виборах. Бо вони кажуть, дивіться, куди ми допомагаємо.
кому ми допомагаємо. Величезна кількість корупційних скандалів. І, до речі, вони кажуть, це ж знайшли навіть не ми, це знайшли українські антикорупційні органи, тож ніхто нічого не вигадав. Але вибори ще будуть і у Франції. І там найцікавіше. Там так, дійсно, фаворитка Ле Пен, не факт, що вона виграє, не виграє, Меланшон, це інше, це окрема історія. Але ставлення до України теж буде не найкраще. І відверто багато хто висловлює побоювання, що може змінитися кардинально ставлення, як змінилося після Байдена і приходу Трампа. Тож після Макрона, якщо переможе Ле Пен, ми можемо отримати величезні проблеми із фінансуванням програм, із політичною підтримкою, і взагалі з україноскепсисом, а також з більш лояльними питаннями в бік Росії. А ще треба не забувати, як останній пакет протягували санкції проти Росії. Там багато хто, і, наприклад, та ж сама Франція, відстояла свої інтереси і не накладання санкцій на деякі галузі економіки Росії, а також на деяких осіб. Про це теж не варто забувати. Також можуть бути вибори у Німеччині. Оце поки що їх ніхто не бачить, але експерти кажуть, що вони назрівають. А там ситуація взагалі кепська. Поясню, про що йде мова. Там переважно на місцевих виборах вигравати починає АДФ, альтернатива для Німеччини. Найцікавіше, що це доволі радикальна партія, яку багато хто називає аналогом того, що було під час Гітлеру. Антиіммігрантська, така, знаєте, шовіністична партія. І от найцікавіше, що німці почали схилятися до цього. І тут є проблема, бо ця партія займає чітку антиукраїнську політику. Як ви думаєте, що вони ставлять попереду в своїх тезах і в своїх аргументах? Вони не чухають рєпу, ні. Вони просто прямим текстом кажуть, корупція в Україні страшна. І коли Берлінер Цайтунг виходить з статтєю, в якій є слова, що гроші європейських платників податків розтворилися невідомо де в болоті української корупції, а корупція є головною силою Зеленського для утримання влади в Україні, я вам хочу сказати чесно, це просто козир, який дають в руки того ж самого АДФ. Бо вони постійно кажуть, ми можемо вам побудувати неймовірне життя, не можуть, але кажуть. Але ці гроші йдуть на Україну. Це як 300 мільярдів, про які постійно каже Трамп. Але тут вони кажуть, дивіться, ми зараз допомагаємо. Краще б ми ці гроші пустили на наших пенсіонерів, на наших дітей, ще кудись, програми внутрішні, а йдуть на Україну. А в Україні, на жаль, ці гроші йдуть на будинок династії, в кишені окремим персонажам, і це викликає велику проблему. Це викликає недовіру до України. Тож, що я можу сказати? Поляки, французи, італійці, німці. Ви розумієте, що може бути попереду? Нагадаю, що у нас не дуже дружні стосунки з прем'єром Словаччини. У нас натягнуті стосунки дуже зараз з болгарами, які взагалі відмовились нам продавати зброю. І в нас є взагалі величезна кількість сьогодні скептиків, які ставляться до нас, м'яко кажучи, не дуже позитивно. Тому, якщо і далі буде домінувати корупція в Україні, якщо її хвиля не згасне, якщо Зеленський і далі буде знаходитися в вирі корупційних скандалів, це буде все бити по нам. І тоді можна казати, що Зеленське його оточення відверто несуть шкоду Україні, і ми втрачаємо міжнародну підтримку саме через дії Зеленського і його оточення. Корупційні дії. Про це забувати не варто. І бажано вже зараз починати виправляти ситуацію. Чи вірю я, що Зеленський це буде робити? Ні. Саме тому я чітко наполягаю, Зеленський має піти. Замість нього повинен бути призначений виконуючий обов'язки, це голова Верховної Ради.
Голова Верховної Ради повинен бути переобраний, тому що посіпака Зеленського Стефанчук це ще гірше, ніж Зеленський, це просто нікчемна людина, це яка порушувала закони, і замарана, і все інше, і тут окрема історія. Але, як сказав нещодавно один знайомий прокурор, вони всі набрали собі на 5 пожиттєвих, тому навряд чи підуть. І все ж таки, Зеленський повинен йти, замість нього призначається виконуючий обов'язки президента, це голова Верховної Ради. Голову Верховної Ради треба переобирати, повинна бути створена нова коаліція, навіть номінальна, але це коаліція, яка зможе обрати новий Кабмін, і це повинен бути вже не Кабмін якихось об'єднань, а Кабмін порятунку України. Бо часу у нас дуже замало, а те, що робить Зеленський і його оточення, фактично знищує всі сподівання України на те, що ми зможемо вистояти і перемогти. На жаль, правда саме така. Висновки робіть самостійно. Інших варіантів у нас я не бачу. Те, що Зеленський схамениться і почне займатися обороноздатністю України і боротися з корупцією, я не вірю. Якщо ви вірите, напишіть про це в коментарях. Бо більше того, я впевнений, що з Зеленським перемога нам не світить. І ЄС теж. На жаль, ситуація саме така. Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, поставили вподобайки, прокоментували, поширили відео. І окрема подяка за те, що не забуваєте ставити вподобайки і поширювати відео. Ну, а головне, підтримуйте ЗСУ, донайте на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ, допомагайте ЗСУ. Бо ЗСУ – це єдина сила, яка запорукує того, що Україна є майбутнє. Тож гуртуємося всі навколо ЗСУ, і України буде гідне майбутнє. Дякую вам. Па-па.